Перші години я зараз в Ужгороді. І враження таке, наче рідна мати обняла мене, якої вже нема в живих, наче приголубила, приласкала. З ким не зустрічаюся, кожен старається сказати тобі щось ласкаве, щось миле, щось таке, яке несе в собі і повагу, і любов. І це надзвичайно мило, тому що живеш у світі, де тебе знають по-іншому. Знають тебе сьогоднішнього, вчорашнього, а тут тебе знають 50-річної давності, коли я починав в Закарпатському хорі. І пройшов з ним велике життя, 20 років віддав йому. Кожного разу, коли дорогою з дому я проїжджаю село Порошково, що на Перечинщині, на гадку приходить мені остання зустріч із Михайлом Кричком. Я думаю, що саме цими миловидними, навпрочуд гарними краєвидами бігав колись босими ногами Михайлик, який тоді ще не знав, що здобуде початкову освіту в Ужгородській греко-католицькій вчительській гімназії, а згодом стане солістом Закарпатського народного хору, здобуде вищу освіту в Київській консерваторії, де навчатиметься на 2 факультетах – диригентсько-хоровому та вокальному. Коли тодішній керівник Петро Милославський відійде у вічність, тимчасово очолюватимуть колектив композитор Дезидерій Задор і диригент Дан Кулинець. А восени 1954 року Михайло Кричко стане керівником та головним диригентом Закарпатського народного хору і протягом 15 років разом із учасниками хору понесе світові наші русинські пісні. І вони звучатимуть, як молитва його терпеливої, мудрої мамки. Мамка була простою людиною, служанкою все життя, неграмотною. Їй було 5 років, коли втратила батьків. І почала жити з того, що пасла гусей у чужих людей. А від гусей прийшла до свиней, від свиней до корів, а звідти вже брати, а звідти вже на землю працювати і так далі, так далі. Но вона була духовним аристократом. Пісні, які я знаю, «Серед села дичка гояя», це мені мама наспівала. Дала мені мамка корову, та й на мою бідну голову. Мама мені наспівала десятки пісень, кілька з них війшло у репертуар Закарпатського народного хору. Коли у нас не було що їсти, а це було частіше, ніж навпаки, ми сідали, співали з нею. І сідали на дворі, зіроньки влітку, співаємо так, щоб нас чули сусіди, щоб думали, що ми ситі. Мама – це дух мій і сьогодні. Я коли сюди повертаюся на Закарпаття, завтра буду на могильці у неї, я наче спілкуюся з її духом, і це мене наповняє дуже-дуже. Мені пощастило, що в мене були блискучі професори в консерваторії. Скрипчинська Ельнора Павлівна Вірьовка, дружина Вірьовки, мій професор. Вона теж дала мені дуже багато. Це моя духовна мати, від якої я отримав високі крила тонкого музикування, глибокого розуміння пісні, професіонального розуміння хорового мистецтва, національних шляхів його розвитку. Це все я тут дістав, я там усвідомив це все. Так що ви маєте правду, кожен з нас має свої берегинь чи свої
дорогі імена людей, які направляли, надихали або навіть вливали в його душу свій зміст. Я мав таких, це моя рідна мама Анна, і це моя Ганна Павлівна Скрипчинська, якої теж вже нема в житті. Михайло Кричко – особистість непересічна. Він з трепетом ставився до кожного виконавця, вишукував такі русинські пісні і так ретельно над ними працював, що вони звучали, як міні-вистави. Михайло Кричко був хормейстером, драматургом, постановником кожного хорового твору. Але найбільше він цінував талановитих людей, котрі силою свого таланту могли показати душу русинського народу. Хочу ствердити, що це справді були дуже талановиті люди. Талант їх полягав перш за все в тому, що вони мали голоси, родом народжені. Так, не була величезна любов до пісні, але в них була величезна працьовитість. Талант – це працьовитість. А я зумів їх працьовитість направити в правильне русло. Но там були такі первістки з народу, такі коштовності, такі перлини поодинці, якщо взяти кожну окремо, що про кожну можна писати новелу. Іван Опаленик – це легенда, а не співак. Якщо хочете, це втілення співочого генію народу. Він не знав ніяких тонкощів музичних. Музична грамота для нього було щось високе, і він не старався вникнути, то вже було поза його можливістю пізнати. Але співати він не міг сказати, як це він робить, він міг показати, як це він робить. А описати, як це треба робити, взяти дихання, поставити голос. Ми тільки з ним дуже просто говорили: Іванку, як себе почуваєте добре? Михайло Іванович, може бути. Співаємо. Він виходить, пускає голос, такий, що був чутний із Ужгорода в Київ, із Ужгорода в Москву, з Ужгорода в Польщу, в Чехію, в Словаччину, Мадярщину. Всіх він дивував, а сам по собі скромний. Тільки слухав, що робити, тільки розумними очима. Ага, Михайло Михайлович просить так, то я буду так, а потім спитаю, чи добре. Розумієте, це є талант професіонала, який не усвідомлює свій професіоналізм. Бо професіонал, який усвідомлює його, він починає хитрити, давати щось суб'єктивне, щось своє. Цей давав теж суб'єктивне, тільки своє. Але йому треба було сказати: Іване, тут пустіть голос, так? І ще потримайте, і ще, щоб вас чули на третю полонину. І я ніколи не забуду спілкування з ним. Це завжди було для мене хвилюючим. Коли він заспіває так, що скаже: на Закарпатті так співають. Прості хлопці, прості люди. Бо Закарпаття – частка України, прекрасна квітуча віточка України. І ті таланти, які є по всій Україні співочі, вони у нас є теж. Тереза Бартфай. Батько привів її на роботу 16-річною дівчинкою, ще не мала 16. І батько привів на роботу і каже: може, послухайте, дівочки, є голос. Я й сам хочу співати. Були прийняті і батько, і донька. Вона завжди ходила з батьком за руку. Але вона виспівалася. Скоро її помітили голос, скоро помітили її вдачу, її красу дівочу. Вона виходила на сцену і втілювала з собою, якщо хочете, красу закарпатської жінки, дівчини. І де б ми не були, Боже ти мій, я пригадую, у Тбілісі концерт Тереза співає, кажуть люди до неї очима вчепилися, і в перерві величезні корзини червоних троянд, білих лілій до ніг клали оцій співачці. Я пригадую, як покійний Іван Семенович Козловський, який почув вперше тут у Ужгороді в 46-му році. Як він потім, де ми були повсюди, як Тереза, де Тереза, викликав він її в Москву, пишався нею. Я пригадую, що писали рецензії про Закарпатський хор, Терезу персонально згадували. Прекрасна співачка, дуже сценічна людина. І дуже вродлива дівчина, жінка була. Знаєте, на моїх очах вона вийшла у дуже поважні солістки, з величезним почуттям відповідальності до кожного виступу, що можна їсти, що не можна їсти, коли треба лягти спати, щоб завтра звучати, скільки можна говорити, щоб голос не пошкодити, щоб бути у формі. Кожний раз це велика мука бути у формі співакові.
Боршобаняй, Катя, прийшла ниточка, височенька, гарненька, тоненька, як билинка. Вітерець подує, здається, і почнеться шум від того, що вітерець коливає оцю тростинку, оцю травинку. І я так на неї довго дивився. Вона співала в хорі, думаю собі, пісню би їй, пісню. Але щоб вона уособила собою закарпатську дівчину, яка співає пісню для себе. І я довго шукав пісню. Не Катю шукав, Катя вже була, а пісню для неї. І знайшов. Паде дощ, низенько ся спущать. І так далі. Я кажу, Катя, нічого не робіть. Ручки складіть, як вам зручно. І хай у вас буде в очах той, про кого співаєте. І спілкуйтеся для себе. Ви не йому співаєте, ви про нього співаєте, але ви його бачите. Вона чарувала зал. Голос там невеликий, дуже красивий, невеличкий голос, я би сказав, камерний голос. До неї липли слухачі. Вона чарувала якоюсь самобутністю, простотою співу. Правда, я добивався, щоб кожен із них, солістів, співав сам себе. Не старався бути під Козловського співати, чи під Зою Гайдай, а себе, щоб співали, зміст, щоб співали. Гра Барбохорська прийшла з консерваторською освітою. Це була перша ластівка у Закарпатському хорі, людина, яка прийшла з вищою освітою у Закарпатський хор. Ну як же, народний хор, примітивний спів. Людина прийшла після арії, після оперної студії, після якихось оперних сцен прийшла. І знаєте, ця людина справді високо освічена. І ще із хати, і ще батьки її виховали, мови знала, грала на фортепіано. Це була аристократична людина з походження духовного аристократизму. І прийшла в Закарпатський хор. І яким вона духом дихала у цьому хорі. Вона нікому не показала, що вище їх всіх, вона має вищу освіту. Вона нікому не показала, що ви тут хтось такий, а от я. А коли включилася в репертуар і прийняла кілька пісень, і почала співати, всі бачили, да, серед нас майстер. Але цей майстер ніколи не дала почути, що вона може вище за когось. Магдалина Ігнацій Михайлович, потім за чоловіком, перша виконавиця «Ой на Плайовіївці пасуть». Це була дуже висока, академічна співачка. Вона співала академічним звуком. І всі дивувались, Течевода Каламута – народний звук, а тут академічний звук. Хор поєднує. Чому? Тому що я вивчав добре народну манеру співу на Закарпатті, історію виконавства на Закарпатті. Я знав, що Закарпатський хор може і так, і так. Віра Баганич. Боже ти мій, прийшла колоритна дівчина. Говорить соковито, з прекрасним діалектом. Вірочка, ви мені хоч що-небудь поспівайте із тих пісень. А ви будемо їх співати? Будемо. І щось, якщо гарне, то будете самі співати. Та піду я піду, коли не ходила. Прекрасно. Я кажу, Віра, будете співати одна, без хору. Вийдете на сцену, закладете собі руки по-жіночі і одна. На весь зал. А до вас потім підуть інші дівчата, а потім жіночий хор. Я формував кожну програму за принципом протилежним від попередньої програми.
щоб щось нове було. Не завжди хор стоїть і починає співати. Виходить із гір, з Карпат спускається, одесь співає. Я піду попід ліс темненький, та найду я листок Оленка Полячка, зараз її ви знаєте, як Шеремет, прийшла, очі чорні, є теркни. На велосипеді. Михайло Михайлович, хочу співати. А звідки ви? Та з Юря, Сторожниці. А який у вас голос? Файний, мама каже. А яку пісню ви заспіваєте? А, хіба я знаю? Ну, все-таки згадайте. Ну, давайте Катюшу заспіваємо. Кажу, не треба Катюшу. Чому? Тому що Катюшу співають на радіо. Та давайте тоді широка страна родна. Я кажу, не треба широка страна родна. Співають всі солов'ї, і всі горобці, і всі ворони у всьому світу. Та що вам співати? Співайте те, що співаєте вдома. Та ви такої кажете, так хіба то можна по людях співати, що вдома співаємо? Кажу, а ну згадай, що якусь пісню мені згадайте, я вас до тих пір не пущу. А таку можна? Тече вода каламутна. Можна, Оленко. Записав. Зробив для неї. Мамко моя, громи даш то, за Іванком дуже тяжко, мені мати ворожила, взяла тичку та й набила. Мені мати ворожила, взяла тичку та й набила. Мамко моя солоденька, і ти була молоденька, ти ходила так за няньком, як я тепер за Іванком. Це було одним із моїх завдань. Пісні добирати так, щоб люди несли їх з собою додому, щоб повернути людям до столу, щоб люди збагачували своє життя. Бо тече вода каламутна із Тихого, села Тихе, Березнянського району, а Іванку купимо рум'янку із Іршавського району, а коли то ту комуницю сіли із Перечинського району. А я хотів, щоб ці пісні стали всіх закарпатців. Де? Та тоді, коли співається, коли весілля, коли хрестини, коли храм, коли люди збираються і співати хочуть, щоб поспівали пісні із Закарпатського народного хору, а Закарпатський хор, щоб брав від них те, що ще не співалося. Бо була одна мета у мене, щоб люди наші повірили, що те, що вони співають, це є мистецтво. Бо колись казали, що мистецтво – це те, що творять композитори десь там у світі і так далі. Мені було дуже тяжко на першій художній раді здати першу свою програму. Це було в 44-му році, взимку 44-го року. Це довга історія. Я не міг довести тодішньому керівництву, що нам треба співати первістки народні. Коли ту команицю сіяли, пішов Іван Полино косити, серед села Дичка, тече вода каламутна. Тому що це народ сам творив, і це є творчість духовна, високе мистецтво. Мені забороняли. Але я казав, давайте третейський суддя. Слухач. Якщо слухач не прийме, я даю вам заявку, вам не треба буде мене звільняти з роботи. Я піду з роботи сам. І ці пісні стали жити в народі. Причому через кілька поколінь вони жили в народі. Михайло Кричко добре розумів неповторність кожної русинської пісні, балади, мелодії, трепетно працював над ними і видав понад 200 творів. Він розумів їх цінність, і хоча від нього вимагали українізації цих пісень, але Михайло Кричко розумів, що якщо він їх не запише і не видасть, вони кануть у вічність, та не втрачав надію, що колись настане час і можна буде повернути цим пісням первинне звучання. Борис Єрьоменко прийшов до нас із армії, з армійського ансамблю, виспіваний вже, красивий мужик. Страшно йому пасувала гуцульська форма. І він надзвичайно аристократично, я інше слова не доберу, співав «Верховна мати моя».
Ніхто після нього, як не пробували кияни, оперних співаків брали, зводили по 5 чоловік поєднано. Коли в Москві була декада, в 60-му році не нам дали співати в Великому театрі, хоча пісня нами була завойована, а зібрали солістів з оперного театру, звели в український хор і наш хор, і ми співали. Але «Правда» газета писала, эту песню мы знаем в блестящем исполнении Закарпатского народного хора. Сегодня эта песня прозвучала в сводному хорі і сводними солістами. Там була вся оцінка сказана. Єременко був дуже людиною внутрішньо аристократичною. Він був стриманим дуже, бо, можливо, не було високої освіти. Він боявся, що слова його видадуть. Але коли він співав, це був на сцені, це була індивідуальність, це була особистість. Як він дивився, як він гордо тримав постать, коли співав ту верховину «Мати моя». І потім, як не хотіли його наподобити, зняти з нього що-небудь, нічого, ні в вокалі, ні в зовнішній поведінці не вийшло. Заграю, загуду своїм милим рідним краєм розмову поведу. Верховина, мати моя, Верховино, мати моя. Слова і музика композитора Машкіна. твоя чудова у мене на виду. Стелиться туман над звором, лягає на грудні, за горами далі гори синіють вдалині, а над ними хмари плинуть, наче вівці в полонині, наче вівці в полонині пасуться навесні. Хвилюється у долинах пшениця золота, спів заводів в полонину до мене доліта. Верховино, ти мій краю, хто твої тепер пізнає, хто твої тепер пізнає і села, і міста. Я сміюся на повні груди, радію, мов дитя, перероблюють в нас люди і край свій, і життя. З високої полонини вже я бачу верховино, бачу твоє верховино, щасливе майбуття. Дана сіди річка, дана, дана сіди річка, дана.